Можливо, нам Бог щось відкриває, дає можливість, не знаю, через таку спокуту відкрити для себе щось більше. Він завжди служив, знаєте. Він любив готувати чай, каву, дивитися, якщо все добре для тебе, знаєте, дуже гостинний. Дуже така людина, яка, не знаю, я не сказала би, що він літає, але, можливо, це теж, як називається цей птах? Скоп! Сильно, красно, бережно, висно! Перемога! Або смерть! Світи тихий з краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Як на небі, так і на землі, Отче наш. Зараз час, коли ти можеш жертвувати себе для когось на різних фронтах. Я не хочу воювати. От для мене, не через страх або не через страх померти, не через страх щось втратити себе чи втратити своє життя. Просто через бажання, через якесь таке, не знаю, внутрішнє бажання, через якісь певні, можливо, релігійні переконання або душевні. Мені це було неблизьким. Це момент, коли ти відчуваєш, що всі хочуть бути з своїми родиною. Те, що зараз є, воно залишиться в пам'яті кожного з нас. Мені здається, що якраз це ключове, що буде завжди тримати нас в єдності. Я просто її поцілував. Прикро, звичайно, що ви зростаєте в такий дуже напружений час війни, але ми віримо, що це також скріпить ваші коріння, скріпить ваші стовбури, налиє листки вашого дерева. Я з міста Скадовськ. Це маленьке містечко курортне, воно біля Криму знаходиться, Херсонська область. Провадив до війни підприємницьку діяльність.
найфантазніших фантазіях я б ніколи не сказав, що я буду таксувати у Львові. І потім вона сиділа біля вікна. Так тихо, я бачу, що вона починала плакати. Таке враження, що мене на фронт відправляєте. Найтяжче було зрозуміти, знаєш, ну, типу, яка твоя роль в цьому всьому, що відбувається. Нам всім сказали, що нападуть вівторок, той, що був тиждень перед четвергом, коли Байден прям сказав дату і так далі. Всі в найвищих кабінетах казали, що це нас пробують схилити до якогось рішення, там, політико-дипломатичного. А це сталося. Дуже добре. Свобода. Свобода – це наш єдиний шлях. Моя душа на війні, а тіло на даний момент сидить в теплому кріслі, блін. І їздить по Львову. Я студентка 3-го курсу Національної музичної академії України імені Чайковського. Але так вийшло, що не продовжую зараз навчання, тому що повинна була тікати від війни, від загрози вмерти. Тобто був би в мене трошки інший характер і трошки інше ставлення до речей. Я просто був на складі, типу, чи ліпив би батончики. Але не можу. Я більше не можу сидіти на місці. Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. Києву, Харкову, Дніпру розпочалися ракетні удари. Основний напрям ворога – це Харків. Росіяни прорвали оборону Херсона. The reality that is faced by many Ukrainians during this war. Yeah, I was telling that the Russians are shelling civilian areas of Mariupol, which is the southeast Ukraine. Це переломний момент для Європи та для націй вільного світу. Russian troops are closing in on the capital. Побачили, що біда, і вирішили допомагати. Хто чим може, підлучаємо, кожен приносить їсти, пити. Territorial defense units around the country of over 150,000 people who just regular civilians like me who joined the forces to protect their families and their cities. Ну, я познайомилася з ним, скільки, 3 роки тому, коли Гануся, вона жила у нас, і вони починали зустрічатися. Тоді він прийшов на гості, і він знав, що я француженка, і він був, знаєте, легіон Франції, і він хотів трошки більше спілкуватися по-французьки. Тоді початок ми просто, ну, типа як урок дали. Це була більше розмова. Він хотів, ну, ми їздили на каву, на пиво і розмовляли. І поступово ми реально мали таке дуже така дружба. Ти кажеш за те, щоб робити таке вуку тут десь недалеко, так? Да? Далеко, щоб якщо хтось втомився, міг пойти просто відпочити, і інший прийшов. Тут у вас багато людей крутиться. Це має сенс. Кажуть, що можна буде по 150 штук в день робити, але ми ще не знаємо. Ну я чесно кажучи, ще зрозумів, ну тобто ми ще не мали ніяких навчань, знаєш, Ага. І це... Це цей, так.
пам'ятаю, що були такі люди з Харкові, і вони розповідали їхні історії, і коли вони прийшли сюди. Ось два полюси життя. З одного боку, де нічого не зрозуміло, що, як і чому. Після цього відчинились двері і такий запах тепла, родини, гостинності. Зразу, якось це так відрізняється від того, що ми бачили. Я була трошки здивована, але потім я думала, це правда, але це рай ми створимо разом. Через музику, через їхні свідчення, молитва, яку їм проводили. Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови нас, нашу дружбу, всі наші друзі, нашу Україну і військову зв'язку. І мир дай нам. Амінь. І реально я відчувала, що наш дім ставався такий маленький, такий острів, світло, любові, але ми всі створили один одного. Навіть ці люди ми не знали, і раптом ми були щось одне. Ми утішали один одного, реально. Війна – це час для єднання. Міжнародну спільноту в особі МАГАТЕ Європейського Союзу забезпечити прибуття на всі 5 атомних станцій України миротворчих груп у складі представників ЄС, МАГАТЕ та Державної інспекції ядерного регулювання України. Це питання безпеки всього світу. Я була дуже здивована, коли Дмитро сам сказав, що він не хотів, але коли Артем вирішив, він теж за нього. Було дуже гарно, що він сказав Дмитро, що є здивно, що я знав, що це мій відповідності перед своєю родиною, держава і країну. І що я знаю, що я йду не сам, але я йду за когось, який довіряю. І ця довіра між ними – це щось неймовірне. Так, я їду сьогодні ввечері, виїжджаю. Набери мене, я теж туди їду. Файно. Один кінець. Так, на зв'язку тоді. Файно є. Давай. Угу, давай. Все, народний депутат, парашутист, пластун. Це нас вже троє. Я чувак, який, не знаю, який робив людям каву і наливав вино. Броніки приїхали? О, клас, нарешті броніки приїхали. У мене щось немає такого відчуття, не знаю, того, що я ефективний зараз тут. Коли перший раз поїхав в Київ, то прям відчув, не знаю, себе супергероєм, таким, що я там відвіз необхідні медикаменти, необхідні речі тим людям, які того потребували. А зараз в мене цього відчуття нема. Де я, реально корисний, реально, ефективний, де моє ККД, воно високе.
Я завжди мріяла попасти у Львів, як у місто, яке дуже гарне і атмосферне, українська душа. А так вийшло, що приїхала як у прихисток. Мій Скадовськ зараз окупований, і що я в один день просто можу залишитися без рідного дому. Але все ж маю надію, що все буде добре, але вже в серці дуже неспокійно. Боєць може використовувати його двома чинами. Перший – це парафін розплавити, тобто кинути або в кип'ячену воду або на буржуйці розплавити, і прикласти собі за пазуху кудись або в кишеню, і воно буде 4 години давати акумульоване тепло. І другий спосіб – кришки вони будуть відкриватися. Якщо відкрити кришку і запалити наш фітіль умовний, то воно буде давати світло і тепло таким чином. Але це спосіб вже одноразовий. Я взагалі одразу, як сюди приїхала в Львів, я думала, що хотіла б щось допомагати, щоб не просто сидіти вдома, а бути корисною. І так сталося, що ми приїхали в УКУ, і тут такий великий волонтерський штаб, студентський, і мене дуже вразило взагалі, що студенти цим займаються самі, їх ніхто до цього не спонукає, вони самі організувалися і роблять таку круту роботу, і я одразу хотіла допомогти. Можливо, теж вона любить бути на землі, насправді. Вона не тільки літає, вона любить ловити, як називається, жаба або щось. І вона, коли вони, правда, що вони теж, вона будує свої гнізда. Це такі дуже масові, конкретні, такі, це не такі малесенькі. Можливо, це правильно, щось таке, можливо, щось схоже на нього, так, правда. А це постає гніздо вільних, вже без етнічної приналежності, а приналежності до державотворення, наприклад. Бур, вільний простір, Пласт, церква. Розумієш? Ось такі ініціативи. Моя мрія була до війни, це було наше гніздо. І що в цьому гнізді було дуже багато різних людей, щоб ми відкривали далі Україну, відкривали далі наш світ. І ми вважаємо, що отака наша бачення, така філософія нашого гнізда. Тут не лежить моя душа до спокійного, мирного життя, яке зараз я тут проводжу у Львові. Я себе за це і бічую, і картаю, і кусаю, і спокою немає. Я знаю, там багато моїх друзів на війні, багато просто друзів, просто знайомих. Реально я не думала, що буде війна. Я думаю, що це, як багато людей, я думала, що не буде. І коли починав війну, ні жодного моменту у мене не була така ідея залишати Україну. Реально, коли твої друзі, вони переживають таку велику драму і страждання, для мене це було дуже ясно, що я залишаю тут. Французьке посольство кожен день, ви є, ми організуємо автобус, ви хочете? Ні, не хочу. Багато разів вони питали. Щоб тебе вивезти? Так. А про Оду вже легенди ходять в Франції. Ні. Якраз Дім серця дуже зараз відкривається, його місія. Бо коли мирний час, як це бути другом дому серця, як це, а коли реально зараз людям
потрібна матеріальна допомога дуже сильно, але так само сильно потрібно просто, щоб тебе почули. Іноді навіть те, що ти не можеш дати матеріально, іноді нічого. Єдине, що ти можеш дати, от свою присутність. Коли ти маєш що дати внутрішньо. Це є церква Архангела Михаїла, і в цьому комплексі, власне, ми планували відкривати наше міське кафе «Республіка Сад» до війни. Ну, плануємо, тобто я думаю, що ми це відкриємо чи в час війни, чи після війни. Наша команда це відкриє, навіть якщо я буду онлайн, типу, долучений до роботи. Ну, бачите, то, що я казав, вони можуть пліснявіти через вологість цю дошкову. Що ти? Їду сьогодні. Я думала, ти вже поїхав. Ти вернувся. Я їду в один кінець. Якщо не... Дуже багато людей хоче задонатити, саме через PayPal. Ну, Таня, це найпростіша модель. Я просто думаю, якщо б, наприклад, українці хотіли зробити внесок, то їм через PayPal робити наразом немає сенсу. Їм краще дати прямо на організацію. Сьогодні є, зараз гляну, 3 наміри. Маріуполь точно сьогодні їде Харків. Ні, не Харків. Я би просто на підсадку всі мені в Бердичі треба. На підсадку? Так, мені дуже треба в Бердичі. Окей, треба буде зараз. Влад загалом займається своєю логістикою такою по Україні зі Львова. Так. Він буде їхати Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Черкаси, Ожирниця, Лубни. Тобто, тобі з Вінниці до Бердичева легше буде добратися. Можеш поїхати з ним. Ви можете заспівати «Місто весни»? Хочеш «Місто весни» заспівати? Окей, ще одну пісню зараз заспіваю, але після фотографії. Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову? Я ніколи себе не відчувала такою сміливою. Вчора співала взагалі на площі з гітаристом, якого перший раз в житті бачила. І люди там зупинялися, навіть слухали. І взагалі я б ніколи цього не зробила. Я думаю, якби не Львів. Не знаю, щось він зі мною робить. Не маючи бажання брати до рук зброю, а маючи там бажання просто любити і відкривати щось для себе. Вимушені зараз просто їхати і руйнувати. Захищаючи руйнувати, але руйнувати. Руйнувати себе в першу чергу і руйнувати когось. Я постійно їхав, я собі казав, Боже, кермуй, тому що я безсилий. Якщо я безсилий, я реально безсилий в цьому світі. Попереду багато виснажливих місяців боротьби і страждань. Ви спитаєте, якою є наша політика? Я скажу, якою. Вести війну в морях, на суші та в повітрі з усією відвагою та усією силою, які нам дасть Господь Бог. Попри все своє бажання не йти на війну, не брати до рук зброю, я десь розумію, що я потім можу собі не пробачити того. Тут взагалі не йде мова про страх померти, про страх все те втратити. Це взагалі навіть не про це. Це,
Мова йде про те, як жити з тим після того. Je m'y souviens. Вдома ще наші не знають? Ні, в мене вдома категорично ні. Я скажу батькам, коли я буду відчувати. Старий, не домовлялись. То мій дружбан дзвонить. Та я буду там раніше, буду готувати коп. Я тобі будеш зверху або знизу спати, де захочеш. Та, я тобі дам право. Старий, завтра здивимося. Молися, відпочивай. Ну, я щасливий. Я теж. Коли Дмитро сказав, що він дав, знаєте, інтерв'ю після смерті Артема, і він сказав, що самий важкий крест – це пережити смерть своїх друзів. Це носити це, що наших друзів вже нема, і носити цей крест. Серце весну зустрічає, сонце палить, сонце гріє, море золота розливає. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час. Рушим разом, ми кривавий, будем битись до загибелі. Ми запалим, сонце славим, хоч поляжем за Україну. Рушим разом, ми кривавий, будем битись до загибелі. Ми запалим, сонце славим, хоч поляжем за Україну. Трави вбрались в діаманти, розігнувся в спів трембіти, відгукнулись гір гіганти. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час. Ворог близько на тривогу, грають суми не в агоні. Гей, до бою, до мого ногу, зірвем ранки, ти червоні.
4 загиблих в цей день, 21 жовтня. Ось. Оце Денечка, оце він. А оце Тарік його. Це вони одною міною їх накрило. Ну, Денечка був, да, Денечка був найближчим. Денечка був найближчим мені. Це людина, з якою я міг поговорити про вічність. Туди ми прийшли разом, якби проїхали всю Україну. Зі Старичів. Аж туди на Бахмут і назад виходить. Його віз додому його командир, його друг, якому він довіряв. Ну, але Деня був поруч, знаєш, я ж знаю, що Деня не там в мішку. Що Деня і тут біля мене сидить, і там біля мами стоїть, одноразово може бути там, в будь-яку секунду. То мені з цим було легше, але все одно, і ревів, бляха, і співав, плакав, матюкався, пив енергетики, коротше. Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь спогадів шалену втому, там буде затишно і світло. Я не вижу смысла пробачення. Вот честно, нельзя пробачить таких людей. Это так, я не знаю, как по вере там взять там антихриста там пробачить или там какого-то демона. Моя християнська позиція, якби, в Бога нічого неможливого немає. І кожен віруючий чоловік, якби, мусить це знати, якби. І якщо Бог захоче, то він зміни москаля в нігера перетворить. Якщо він захоче, якби, то він зробить... Як побачимо це диво, то може і пробачимо. Ні, я просто це зробив, типа, таку утрацію. Ну, наприклад, якщо ви не бачили дива, то я бачу. Я читаю смс від подруги, вона пише: а ти їдеш на навчання? А я якось не звернула до цього уваги, і наша академія запропонувала нам на період війни продовжувати навчання у країнах Європи, і країни Європи також зі своєї сторони нас запрошували. І мене взяли. В Італію їду навчатися. З ким? Хто ще? Якихось людей, яких я не знаю. Дуже боюся за свою сім'ю, лишати їх в країні, в якій зараз дуже страшно знаходитись. І не знаєш, коли ти наступне побачишся з ними. Але дуже сильно маю надію, що все буде добре, тому не треба сумувати, певно. Фестиваль «Благочіл» організовується вдруге. Тут ми збираємо гроші на Небесну Кару і ми показуємо камікадзе, літачки, на які ми збираємо. І насправді все почалося з того, що ми збирали для своїх. Коротше, це такий літачок, знизу до нього прикріплюється бомба і вона летить. З спілкування з військовими, то це зараз дуже ефективна штука, яку використовують. Слон, я француз, вийду на зв'язок, прийом. На зв'язку, прийом. Слон, я француз, була перевірка з військового. Плюс, приймаємо відмінно, прийом. Чого ти так тихо говориш? Тому що всі сплять. Всі сплять, а ти на вулиці? Що?
А ти на вулиці чи всередині? Всередині. Ти що, всередині стікуєш? То окрема історія. То просто... То окрема історія. Тобі розкажу колись. Труська, ти вже скільки історій ти мені колись маєш розказати. Мені треба записувати. Я уявляю, який біль для Гануся зараз, але я впевнена, що вона допомогла йому, і він допомогла їй йти до вічності. А ще навесні буду в вишиванці воювати. Такі, ну, типу, треба подумати в які. Такі сірі, напевно. А де ти плануєш її взяти, оцю шапку? Ну, шапку не знаю, типу, це не проблем. Ну, це проблемно її знайти, але треба поцікавитися. І в мене є шаровари, оці такі, типу, об'ємні пояси всякі, в мене є взуття. Ну, це, типу, це я не пам'ятаю, з якого матеріалу. У мене є сорочка навіть така по коліна. От, і вона точно мені допоможе в цьому. Та, буде. Я буду чай. Це через війну. Ти думаєш? 100%. То старі люди казали, що, типу, що коли якась чудосія твориться, то завжди посуха, або горіхи не родять, або червиві горіхи. Ти серйозно зараз? Ще батько Шевченко писав, і прийшов москаль на нашу землю, і горіхи завели, і червяки завелися в горіхах. Я розумію, що нема більше любов, ніж давати своє життя для своїх друзів. І через та смерть Дмитра, Артема, Деміди і так далі, я більше розумію, що християнське життя – це давати своє життя реально. Тут це дуже конкретно. Це з корінців дерева, це з окопу, типу, я не знаю, якось так прийняв рішення, будучи в окопчику, і цей. І коріння, ну, типу, це як, не знаю, фундамент життя. Він скільки любив життя, скільки він любив теж свою землю, свою історію, свою роботу. Він приймав всього як дар. І він дав само себе як дар. І смерть для мене це як такий гріх, знаєте, ми мусимо пережити це темряви, щоб йти до світло вічності.
нами людина, яка виконала основний закон Пласту. Любити Бога і Україну. Не абстрактно якусь Україна, не абстрактно, конкретних людей, конкретну землю. Дмитро загинув на Херсонщині, звідки я є. Не хочу ненавидіти. Не хочу зневірюватися. Не хочу перестати спілкуватися з Богом. Хочу далі жити любов'ю і продовжити ту справу, якою він жив. Я би дуже хотіла, щоб це відкриття відбулося за інших умов. І щоб ви сюди прийшли, не маючи жодних думок про сум, про біль і втрату. Сьогоднішній вечір абсолютно неймовірний. Я піввечора з ним говорю, і я знаю, що він точно тут, і він з нами. І я йому розказую, як тут круто, як класно в нас вийшло. І я знаю, що він дуже тішиться кожним з вас і дуже тішиться абсолютно всьому, що тут відбувається. Він набагато частіше думав про когось, ніж про себе. В цьому, бачите, це все його любов і дружба до всіх нас. Вони принесли не тільки перемогу і визволили моє село, звідки я родом. Ми по факту разом, вони були в мене вдома, і Дмитро був, і Роман був. Заходили в те село, яке було 9 місяців окуповано, в якому я виріс, в якому до кінця жили мої батьки, а потім я їх там через місяць евакуював, коли почалось повномасштабне вторгнення. І потім ми туди разом заходили з підривами бійців, там, з трупами, з загиблими нашими, але зайшли. Я скажу, що це, мабуть, от я прожив там свої 40 років, ще нема 40, 39. Але це було, мабуть, найемоційніше те, що було в моєму житті. Те, що допомогли мені зробити вони. Любити Україну так, як це робив він, так, як це робив Демид, так як це робила вся когорта, з якою ми мали за честь разом служити, разом працювати і, на жаль, мали можливість тимчасово розминутися. Просто будучи з Дмитром, я не знаю, чи ви це відчували, але я відчувала, що я освітлююсь поруч з ним, я бачу більше, він мені відкриває ширші горизонти. Він сказав, я хочу, щоб було більше краси у своєму житті.
І він, я не знаю чому, було дуже дивно, що він питав, що я була перша, яка відкривала виставку в галереї. Я була дуже здивована, що він довіряв мене, що я ніколи не робила виставку. І реально це відкриття було неймовірно. Це було на Різдво, і я дуже вдячна, що ми працювали разом. Це день світла. Чим більше є темряви, можливо, чим більше світло вона видно. Ти знаєш наш девіз, який я вам завжди говорив? Знайди, вроди, придумай, вимоли, випроси, сама зроби. От. Тому з тим так треба. Це реально людина, яка довіряє і який мав такий дар розвиватися людей. Кому б міг відпустити це все і дати можливість розвивати себе в першу чергу і розвивати це місце? Великий день для нас всіх і для Дмитруська нашого. Дивись, як гарненько. Ти подивись, це буде лавка. Гарно, правда? Ну, дивись, навіть без лавки. Ми хочемо сьогодні відкрити Республіку Саду для вас. Це типу таке буде фанція дуже. На підсвітки, да, такий? Подобається? Оце є сам зал, ну типу це білий колір, він поки що як ґрунтовка. Гарно, правда? Як ви вже могли знати, що Дмитро дуже любив спілкуватися, дуже любив людей, це для нього завжди був на першому місці. І Республіка – це про спілкування, про простоту і про своїх людей. Тихо спить, без тривог, з нами Бог, з нами Бог. Їхнє відношення, любов ще буде давати дуже багато плодів. Це тільки початок, я впевнена. Я не сказала би, що він літає, але можливо це теж, як називається цей птах? Це журавель. Свобода це наш єдиний шлях. Свобода – це журавель в небі, який ледь літає. Ой, журавко, журавко, ой, журавко, журавко, чой кричиш да щоранику? А як мені не кричать, а як мені не кричать, що
облаки високо й літать. Я ще й віще, явору, я ще й віще, явору. Йо дбилася йод роду. Йо дбилася йод роду. Йо дбилася йод роду. Як теє каменя воду. Юпав камінь, дай лежить,